Вітаю! Ви слухаєте і в даному випадку матимете змогу навіть і подивитися на черговий випуск подкасту Must Have навички майбутнього. Посилання на відео знайдете в описі нашого подкасту. Сьогодні ми продовжуємо мурчати. Ви всі, мабуть, чули, як починається наш подкаст. Мурчати, говорити про навички майбутнього. І сьогодні зі мною гостя, моя гарна знайома, пані Світлана. Привіт, пані Світлана. Привіт. Я завжди, хто до нас приходить, ми просто їм говоримо, розкажіть самі про себе, що би ви хотіли, щоб про вас знали. В першу чергу хочу сказати, що звичайна людина, активна по своєму такому духу, стереотипу. Громадський діяч, працюю, точніше навіть так сказати, сьогодні не так активно, а більш такому пасивному, але все ж таки уособлюю себе, що працюю з молоддю, є головою громадської організації. На сьогодні, якщо говорити з професійної точки зору, працюю і очолюю освіту Приютівської селищної ради, надихаюся цим і в майбутньому будемо реалізовувати свої плани. Саме тому ми вас сьогодні запросили, тому що ви маєте досвід роботи з підлітками. Наш подкаст, ми маємо надію, прагнемо до того, аби був цікавий підліткам і молоді. І ви маєте досвід управління, керування людьми. А сьогоднішня тема нашого подкасту – це саме управління людьми. Ще ви можете зустріти у переліках навичок майбутнього, вона ще може називатися people management. Є таке. Так, є таке. Да. Більшість, хто мріє побудувати успішну кар'єру, без навичок управління людьми ніяк. Для німецьких експертів це на першому місці, для британських експертів, для Forbes комунікація, креативність і управління людьми на першому місці. Вони вкладають мільярди доларів у навчання персоналу саме цим навичкам. Угу. І саме про цю навичку управління людьми, що це, ми сьогодні спробуємо проговорити, і з точки зору, з досвіду пані Світлани, ми спробуємо розібрати, по молекулам, по частинам, що ж це воно управління людьми. Я коли чую слово управління людьми, я так собі думаю, що це? Я собі наче уявляю, це управління, керування. Мені дали кермо, я чимсь керую, автомобілем може. Це так, або можливо я можу бути керую командою, я тренер команди, управляю людьми. Така в мене асоціація. А у вас, пані Світлана, яка асоціація, коли ви просто чуєте це слово керування людьми? Для мене керування людьми і, ти кажеш, можна на ти, так? Так, звичайно. Управління людьми, це начебто, особисто для мене, як начебто я вже ображаю тих, з ким я працюю разом в команді. Це як на мене. Тому що, в принципі, я то ніким не управляю. Угу. Ми спільно працюємо і йдемо до якоїсь певної мети. Якщо ми говоримо про роботу з підлітками, я ними не управляю. Я просто намагаюся знайти у кожного якусь певну родзинку, якусь певну дотичність до моїх цінностей, моєї мети, що я хочу від них. І я їм це даю, і вони само собою до цього тянуться. І тут, в принципі, то ми ніким не управляємо. Ми просто, це як на мене, ти намагаєшся, достукатись, працювати з ними спільно, тому що, в принципі, людина може з тобою просто не хотіти працювати. Якщо ми розділимося по роботі з підлітками, як ми працюємо з підлітками, і коли ми працюємо з дорослими людьми, коли ми працюємо в громадському секторі, в принципі, це одне і те ж саме. Твоя задача їх так до себе підтягнути і надихнути, щоб їм хотілося робити це разом з тобою. Так би я сказала. Чула є така фраза: за керівником ти мусиш іти, а за лідером тобі хочеться йти. Я так розумію, це ви підводите нас до думки, до того, що керівник і лідер – це є одна особистість, уособлення. Не обов'язково. Не обов'язково? Лідер – це може бути десь в якомусь певний колектив, певна група людей, і цей лідер може абсолютно бути спонтанний в цьому колективі. Керівник – це людина, вже яку ізначально призначають керувати цим, керівник керувати цим колективом. І керівник – це не завжди лідер в своєму колективі. Як ви на це дивитесь? Лідер і керівник – це одна особистість?
На мою думку, і в принципі так пишуть інші джерела про те, що не обов'язково лідер і керівник – це одна особистість. Лідером може бути, ну, допустим, в класі, там, може призначити хтось там староста класу, да, але лідер в класі може бути абсолютно інший. Так само, коли, ну, допустим, в колективі є керівник, директор, начальник, там як його називатимуть, а лідер може бути абсолютно інша людина. І дуже важливо, і це прекрасно, коли в колективі і керівник є лідером. Тобто я вважаю, що до цього треба прагнути. Але це не обов'язково може бути. Ну, це, ну, на жаль, Можуть бути різні варіанти. на жаль, можуть бути різні варіанти. Коли ми говоримо, ну, от лідер, ну, я не знаю, ну, от коли ми проводили наші табори, да, у нас були там наші такі підрозділи, да, і діти обирали собі лідера. Це лідер, який він вирізняється серед інших. Насправді лідерів небагато, тому що не кожна людина готова там повести за собою. Але ж він не керівник, він просто лідер. Ну, тоді виникає закономірне питання. Чим же відрізняються ті функції лідера і керівника? Є відмінності? В принципі, то відмінностей і немає, але інша різниця. Ти як керівник, чи йдуть за тобою люди? Бо за лідером люди йдуть. Вони прислухаються, вони йому довіряють. Ну, тобто лідер – це людина, яка здатна вести за собою. А от, на жаль, в нашому житті не завжди керівник – це той лідер. Але це так, по такому якомусь пішли ми. Але все ж таки дуже прекрасно і гармонічно, коли керівник є лідером, коли люди йому довіряють, коли ця людина вміє брати на себе відповідальність за будь-які помилки свого колективу, своєї команди. Прекрасно, коли керівник, і він же ж лідер, вміє визнавати свої помилки, тому що розуміємо, що на шляху є багато невдач, і це людина, яка є харизматичною, яка може сказати якось, тому що я вважаю, що тут має бути якесь і вміння правильно говорити, да? Правильно сказати слово, щоб люди так повірили тобі. І вони вирішили, да, ми можемо довіритися тобі, і ти нас будеш вести за собою. Це людина, яка вміє і хоче, і прагне до цього зробити, турбується за свою команду. Тобто він переживає, створює якісь певні умови. Да, якщо ти говориш, що лідер і керівник, і в посадових інструкціях прописано, і в моїх, що ти маєш забезпечити умови роботи своїх людей, да, коли ми говоримо про якийсь інший простір, це ми не говоримо про кабінети і колективи, але коли в тебе є твоя команда, то ти маєш за них турбуватися, який сьогодні в них емоційний стан, не емоційний стан. Вони мають розуміти, що ти хвилюєшся за них. І однозначно, як на мене, лідер, керівник – це людина, яка вміє на себе брати відповідальність. Якщо ти не готовий цього робити, то треба замислитися або працювати над собою. Тому що, в принципі, будь-яку компетентність, і ми з тобою розуміємо, можна собі формувати. Ми ж саме для цього і вдав нас і подкаст, тому що будь-яку навичку можна собі розвити. Однозначно. Вони не є вродженими, вони є набутими впродовж життя, і незалежно від віку і соціального оточення, в якому ти знаходишся. Хоча оточення – це дуже важливо. Тому що лідерами не народжуються. Так. Хоч я вам скажу, що моніторячи і іноді спостерігаючи, скажімо, я ж то вчителька, спостерігаючи над дітьми, як вони розвиваються, ростуть, от задатки є. Є такі діти, яких ти вже бачиш, в них це дитя або дитина, вона може ще не розуміти про це. І воно вже видно, що є потенціал у людини, у неї є та харизма. Для початку це просто харизма, да, яка захоплює. І я не кажу, що лідер це завжди позитивний може бути. І для підлітків лідер може бути і з негативної точки зору. Ми зараз говоримо з тобою про позитивних лідерів, да? Які правильні мають бути, надихати, але є лідери, які, на жаль, серед підлітків, вони їх надихають, ведуть за собою, але це досить негативно іде на них. Це, як кажуть, погана компанія. Так.
Так, це ми вже трошки в інший бік пішли. Да. Ми коли так проговорюючи, я так собі можу так підсумувати, що важливо для керівника, для лідера це бачення, стратегічне бачення, все-таки до чого ми йдемо. Да. І ти так проговорила, і вміння переконувати, публічно говорити і вміння переконувати. Ти думаєш, це важливо вміти переконувати і взаємодіяти з командою. Взагалі лідер, керівник, в першу чергу це командний гравець? Да, однозначно. Команді це, мабуть, основне. В інституті удосконалення, там, у нашому Кропивницькому, там такі є вислови про керівника, який там хороший керівник, там поганий керівник, і там справжній керівник – це коли він завершує свою справу, і команда його каже, це зробили ми. І це найсправжніший успіх для керівника. Тобто не завжди, коли ти кажеш, це я зробила, це я ось тут молодець, і я це все зробила. А насправді дуже прекрасно, це я вважаю, для себе, коли твоя команда в будь-яких випадках, чи це робота, чи це інші якісь захоплення, там твої, і вони кажуть, це ми зробили. І, тому що, в принципі, робота керівника, лідера, вона непомітна. Тобто вона, її можуть і навіть ніхто і не помітити, що це хтось щось з тобою говорив. Але абсолютно така, що це вміння говорити з людьми, переконувати їх. Для мене це в переконанні дуже важливо, це емпатія, це вміння все-таки зрозуміти, щоб зрозуміти іншу людину, для мене це важливо, як начебто уявити себе на її місці, відчути там ті емоції, чи то. Да. А як на тебе емпатія це важливо? Така емоція тобто, для керівника, для лідера, емпатичність? Щоб я могла розуміти емоції інших людей. Да. Це важливо розвивати? Я думаю, так. Я думаю, так. Тому що дуже багато помилок буває, що, я скажу, були такі моменти, коли чомусь ти вважаєш, що ця людина з цією задачею справиться, і вона буде прекрасно, і ти на неї, а ти десь щось не догледіла, якісь її емоції не відчула, не зрозуміла її потреб. І іноді оці цінності розриваються з твоїми. І людина тоді страждає, тому що, бо вона не може тобі відмовити. Тому що ти керівник. Я зараз не кажу про основну роботу. От в мене була така в громадському секторі, така ситуація. І ти розумієш, вона тобі вже, наче ми вже в процесі пішли, вона не може тобі щось сказати, бо розуміє, що вже процес запущений. Але це, не її, як я кажу, не її. І по емоційному в неї там інші сімейні обставини свої склалися. Вона про щось замовчала, я це не відчула. І тоді воно йде, досить неприємно. І буває таке навіть, скажімо, якщо і по роботі, і в будь-яких, у людини якась емоція, якась, щось вдома сталося, я не знаю, ти там щось там, ти в своїй струї, ти ні на що не звертаєш уваги, але потім у людини агресія йде, там десь щось. А іноді буває таке, що людині може стати просто плохо на роботі. Ти несеш відповідальність за життя і здоров'я, я ж кажу, за турботу. І це, такі речі бувають, треба відчувати. Але я не говорю, що завжди виходить. Іноді помиляюся. Але працюю над собою. В моєму колективі, якщо хтось буде з дівчат слухати, я завжди кажу, ви можете до мене прийти в кабінет і сказати все, що вас турбує. Тому що я ж не можу, не завжди я відчуваю, тому що я теж людина. Мене може нести. От я сьогодні несу себе, все. В мене зашкалює адреналін, і я просто можу не помітити. Я кажу, Люба, так, отут в тебе це вийде, ти й завтра їдеш там, треба твоя допомога. А у Люби завтра інші плани просто, мало лі. А може в неї голова болить, тиск, такі речі. Тобто, і дуже важливо, щоб Люба мені довірила і сказала, ні, Світлана, ні. Просто ні, послухай. Давай якось по-іншому, в інший раз, або давай з кимось іншим домовимося, тому що ні. Але ця людина має настільки тобі довіряти, щоб взяти і сказати, не боятися. Тобто керівника, боятися – це неправильно. Це не моя мета, щоб мене боялися. Я так розумію, це ми вже говоримо про те, що все-таки в колективі, аби
Управління людьми Да. це ще вміння налагодити таку атмосферу, да? Взаємодію в колективі і саме довіру, ви так про це говорите. Да? Да. Аби колектив тобі довіряв, і тоді сам процес управління буде ефективним. Да? І ми дійдемо до тої мети, до якої ми йдемо. Але ви тут трошки вже були зачепили про конфлікти, інциденти. От таке вміння теж дуже важливо для управлінців, які хочуть управляти людьми, навчатися на менеджерів, персоналу. Та? Саме як є таке конфлікт-менеджмент, та? Вміння улагоджувати конфлікти. Люба, ти знаєш більше, ніж я. Таких слів скільки в тебе Ні, от просто улагоджувати Бувають конфліктні ситуації. Як ви з них виходите? От просто це завжди. Бувають конфліктні ситуації. Як ви їх розрулюєте? Є, може, якісь секрети, лайфхаки? Намагаємося розв'язувати різні ситуації, різні конфліктні ситуації. Як? Мені здається, якщо у вас довіра, то, можливо, вони... Ну, це сідати і розмовляти. Це є найперше. Для того, щоб розібратися з будь-якою конфліктною ситуацією, треба була, не з тобою, ні, але була на одному із класних тренінгів, проводили Кропивницький розвиток місцевого самоврядування, саме з розв'язання конфліктів. І з'ясовується, що з будь-якої ситуації можна вийти. Саме головне розуміти, що людина по ту сторону, яка конфліктує, яка її потреба, що вона хоче для себе. Тобто, якщо ти це розумієш, але це знову треба спілкуватися. Та говорити і говорити, так? Дуже рідко, але іноді буває, не хочу робити це на загал. Коли, знаєш, всіх ото масово, і кажуть, там ти там не такий, ти там не такий, давайте зараз будемо щось вирішувати. Буває, але не завжди. Кожним проговорити. Яка твоя базова сьогодні потреба? Чому ти конфліктуєш? Чому ти конфліктуєш? Що у вас не так? Да, там? І коли ти з'ясовуєш, я розумію, що Люба хоче, я розумію, що там хтось інший хоче, хтось інший. І потім ти можеш розуміти, я знаю, що хочеш ти, але ти з тою не можеш, да? І я їй говорю, слухай, ну там отак от, і в тебе буде отак от. Ну да, а тобі кажу, Люб, ну там от так. І в принципі, начебто нічого, адже основне, мені не просто важливо, щоб Люба була молодець, правильно, а щоб була команда молодець. І в принципі, і коли ми можемо, потім ми можемо сісти всі разом поспілкуватися. І проговорити. І проговорити, однозначно. А моя задача зрозуміти твою потребу і потім тобі її, теж задовольнити. Бо іноді бувають конфлікти не просто чи серед інших людей, а просто я бачу, що в тебе внутрішній протест. Ти чогось не хочеш. От якось отак. Треба теж сісти поговорити. Дуже часто зустрічаю, що конфлікти це не останнім часом дуже це розвинута тема, що конфлікти це і не завжди погано. Конфлікт це як наче така своєрідна діагностика. Однозначно. Якщо щось вже назріває, значить треба Я ж теж не ідеальна. Іноді я буває, тобто ти не можеш проконтролювати, промоніторити, що відбувається. Дуже важливо, коли йдуть такі ситуації, я для себе теж багато роблю висновки. Тобто, знову ж, вміння визнавати помилки. А ти десь теж не права була. Ти десь сказала, я занадто емоційна. І я можу сказати, а потім подумати. А іноді, треба, в принципі, завжди думати, а потім говорити. Але, так буває, і теж розумієш, що ти можеш образити когось. І, пішов конфлікт. Або ти сказала одному хорошо, а другому не сказала хорошо. Теж це може бути якась така, то треба думати, кому ти кажеш, або казати всім, або нікому. Тобто були такі, І зрозуміти, з якою емоцією люди сприймають, як ви проговорюєте. Це я вже так хочу проанонсувати наш попередній подкаст. Ми там говоримо про соціальний і емоційний інтелект. Тому що у будь-якій сфері дуже важливо розуміти і проживати свої емоції. На першому чергу для мене це розуміти. Яку ти відчуваєш емоції, тоді буде легше ними керувати. Це ми про емоції проговорили. І ще така одна із таке підтемка, хотілося б, все-таки мотивація. Як захопити людей? От є команда, ми працюємо, конфліктів нема, всі мені довіряють, ха-ха-ха-ха, ми всі щасливі і веселі, але чомусь не движемося туди, куди треба, в ту точку, яку ми собі запланували. Немає мотивації.
Як ви мотивуєте, як ви думаєте, як мотивувати? Які є? Ну, різні способи є, да? Кнут, пряник, наприклад. Ви знаєте, команда, з якою, на жаль, ми зараз вже не працюємо, це наша громадська організація, коли ми прекрасно 5 проєктів реалізували, і це були молоді люди. В принципі, ми ж то просто працювали не на яку зарплату, ми втілювали одну ідею. І це не просто знайти людей, які з тобою на одній хвилі. І як ти таке питання задав? Як ти взагалі мотивувала? Ну, от, мабуть, в першу чергу, ну, знову ж, це те, що мені лягає. Коли я чимось горю, і коли у мене можна я таке слово вживу? От просто тебе зашкалює, і ти чимось гориш. Ти розумієш, і знову я нещодавно це зрозуміла, і впевнена я в цьому, що ти одна, ти можеш бути суперлідером, але ти коли одна, грош ціна тобі. Ти не можеш нічого зробити, лише робота в команді з тобою. Да? І молодих людей, педагоги наші, все ж таки, які повірили і були, якісь зайшли, якісь пішли. Але були зі мною ті люди, нас було небагато, 5-6, але зі мною вони були майже всі мої проекти. І коли говорили, ми йдемо, чим я їх мотивувала? Чесно, я скажу, я не знаю. Але, мабуть, отим всім, що ми яку емоцію там отримували, можливо, перший раз я нікого і не мотивувала, просто їм так довелося. І, може, перший раз можна було, змусила, не можу сказати, хоч, може, в них якась своя думка, не можу. Але потім, коли ти потрапляєш в ці емоції, це як адреналін. Ти його хочеш постійно і постійно, і знову ж результат. Мотивація, да? От як пішли. Пішли, так. Ти скажеш, і ти, кстати, з нами ж теж була на наших проєктах, приїздила. І коли ти говориш, пішли, там буде круто і цікаво, це одне. А коли, і ти, в принципі, можеш і навіть не розуміти, про що ти йдеш. Але ще коли ти бачиш на людину, яку і оце воно теж заряджає. Мені дуже важко мотивувати, коли мене не І воно, мабуть, видно і відчутно, і багато таких речей, вони просто не заходять потім нікому. Але коли ти в це віриш, тобі набагато легше переконати в цьому інших. І коли вони йдуть, знову це відповідальність і тому подібне, і помилки, але... Вони повинні відчути, Відчути це. Є внутрішня мотивація в людей, вони відчувають вашу мотивацію, загоряються з собою і йдуть за вами. Один говорив, каже, як Андрій говорив, каже, ви хотіли там брати одного, а каже, ні, я не мог, там мої діти, і я не міг їх залишити іншому. Тобто, там мої діти, я мав бути там. Інші говорили, Світ, одна зайшла вже побачивши перший проєкт. Тобто, коли вже щось запустилося, вона каже, я хочу туди, це настільки круто, ми бачимо, зрозуміло, що результат. Тобто, якщо ти перший раз промотивувала і на вихлопі ви нічого не отримали, дуже важко потім змотивувати наступного разу. І імідж. Тут інші речі, мотивація. Коли людина, знову ж, базові потреби, що вона хоче отримати з цього проєкту? Гарну футболку, екскурсію, тому що деякі йшли, тому ми багато мандрували. І коли ти розумієш, що ти хочеш, просто хтось мотивувати, ми хочемо вас залучити, тому що ви нам проведете тренінг, вас покажуть, знімуть. Тобто, кожен, яка в тебе потреба, знову ж розуміти потреби кожної людини. А комусь просто було класно біля мене. Бо це мій гарний друг, і вона просто хотіла бути біля мене. Комусь просто хотілося на 5 днів кудись поїхати. Теж потреба. Да. Але ми всі, не дивлячись на те, що у кожного була своя потреба, ми йшли до однієї цілі. І ми її максимально реалізовували. І ця команда, дуже сумую за ними. Дуже. Маю надію, що ще знайдуться і команди, і ще, можливо, будуть і ідеї, і проекти, бачите, які об'єднають. Життя вносить свої корективи. Життя вносить свої корективи, але все буде, я думаю, вирішиться позитивно.
Я саме, от ви підійшли, я саме до того, до потреб. Я саме про це, да? Тому що розуміння, в першу чергу, потреб людей, які поряд з вами, оце і допомагає їх мотивувати, і допомагає з ними співпрацювати. Розуміння своїх емоцій, розуміння емоцій інших людей, це є соціальний інтелект, і розуміння потреб. І це, як на мене, це є, можливо, першоосновою взаємодії, та? Тому що дуже важливо в управлінні, в команді, да? Це налагодити цю взаємодію. Але ж люди в команді різні. Так? Як ви... Це прекрасно, що Так. вони різні. Оце ваше відношення до Люба, люди це прекрасно. різні. Як... Не може бути однакових людей, і я скажу чесно, що в мене 2 роки назад випав такий досвід, коли попала я в освіту Приютівської селищної ради, да? Була я, ніхто, бо я не лідер була, да? Але мені треба було набрати команду і змотивувати людей, сказати, чого вони до мене йдуть. Хтось ще скаже, що гроші, повірте мені, що гроші для людини – це на 4-5 місці мотивація на роботу. І не всі прийшли задля грошей. І потім нас сьогодні 23 чоловіки, і нема тікучки у нас. Тобто я вважаю, що команда сформована, і коли ти говориш різні. І коли я бачу, що навіть правильно треба розсадити по кабінетам. Це темперамент у кожного різний, різна харизма. І якщо ти береш в команду одну людину таку, то інша має бути інша. Якщо ти занадто темпераментна і емоційна, то розуміємо, що у кожної з моїх дівчат теж є командні роботи, такі певні блоки, да, такі. Якщо ти занадто темпераментна, ти харизматична, то з тобою в парі має роботу твою спільно виконувати абсолютно спокійна людина. Розумієш? У нас спокійних дуже мало. Я б сказала, майже їх немає. Але, в принципі, все одно по якимось таким внутрішнім, поняла? Якимось базовим таким, має бути якась більша досвідчена, якась менша досвідчена, але вони працюють десь один одного підтягують, зрозуміли? І коли різні люди в команді, це нормально. Хтось, як ти кажеш, є більший лідер, хтось менший лідер. І не всім, коли ми говоримо, і кожен скаже, я хочу бути лідером. Не всі хочуть бути лідерами. І, всі ці потреби є. І лідери, по большому счету, в принципі, можна сказати, це 2-3% людей серед інших. Інші – це просто люди, які комусь довіряють. І я не можу сказати, що вони там підкоряються або ще що-небудь. Вони лідери, може, в іншій ситуації, поняли? Десь вдома, десь в компанії. Тобто кожен може бути лідером в своїх якихось певних осередках. І на роботі так само. Я не знаю. Але, як на мене, все-таки ж, я думаю, важливо, щоб кожна людина, вона різна, в кожного своя позиція, але в команді нам треба все-таки дійти до такої думки, яка би всім влаштовувала. Да. Чи ні? Як ви думаєте? Так? Да. Спільне бачення, куди ми йдемо. І ми, коли збираємося, ми чітко знаємо, куди ми йдемо. В нашому колективі, і постійно зараз я скажу про свою роботу, так вийшло, що знову хтось прийшов звідкись. І я розумію, що, можливо, ми не будемо довго там кудись, там наша установа якось. Розуміємо, що сьогодні життя змінюється, воно модернізується. Зараз ми бачимо, що куча реорганізацій відбувається, перевтілень будь-яких організацій, зміна направлення і тому подібне. Але ми прийшли до нас в нашу команду, в першу чергу, аби самовдосконалитися, багато чому навчитися, вивчити максимально чогось нового, мається на увазі в професіональному напрямку, і, мабуть, довести всім, що ми краще. Не мабуть, а довести всім. В першу чергу собі, що ми можемо, і іншим навколо, тому що нас, може, ми і хотіли б десь закритися, але нас бачать і нас
І, в принципі, на сьогодні я бачу дівчата, ми максимально намагаємося десь щось нове вчитися, вкладати в себе, професіонально зростати, тому що хтось прийшов, він раніше цього не робив. Йому треба вчитися, тому що ми маємо бути, і я кажу правду, і вони ж теж, може, хтось почує, що ми маємо бути конкурентно спроможними професіоналами на сьогоднішньому ринку. І це наша внутрішня мотивація. Без постійного вдосконалення своїх знань сьогодні без цього не обійдеться. Абсолютно точно. Коли ми формували команду у «Патріоті», там, зрозуміло, була інша мотивація. Да? Ми хотіли максимально щось вкласти в дітей наших підлітків, да? Бо оскільки в нас профорієнтація, те ж саме у нас було формування певних навичок. І ми наших дітей, у нас було, мабуть, в принципі, залишається віра в те, що ми підлітків маємо вкласти більше, бо це наше сьогодення, це те, що підростає, і, можливо, завтра мені прийдеться працювати, піти до того лідера, і хочеться, щоб в ньому максимально були сформовані ці компетентності, щоб я потрапила в надійні руки свого керівника. І це прекрасно, коли у тебе є керівник виважена, розумна людина. Слава Богу, я такого маю. І це прекрасно, тому що у мене теж є, не тільки ж я лідер і керівник для своїх, у мене теж є, і так воно є у кожного. І прекрасно, коли ти працюєш, в тебе твоя команда, ти потім складова є іншої команди, і коли там теж молоді, виважені люди, це прекрасно. І це теж надихає, і потім і мою команду теж. Да. Тому що є, коли такий взаємозв'язок такої цепочки, це прекрасно. І, в принципі, чого ми успішні сьогодні такі молодці? Тому що я теж в команді, які успішні лідери, і лідер, і керівник, це прекрасно. Я, звісно, від цього теж насолоджуюсь. І якщо так підсумувати, це коли є команда, є розуміння, є взаєморозуміння в команді, є довіра в команді, є бачення, що до чого ми йдемо всі разом. Це є успіх. Ми можемо говорити, ми розуміємо свої емоції. Це я так наче трошки підсумувала про те, що ми говорили. І ще пару слів про те, вчитися. Саме наш подкаст спрямований на те, що треба вчитися протягом життя, кожен день, кожну хвилину, не втрачати будь-які можливості. І я сьогодні говорила, що ми не будемо говорити поради, давати це слово, тому що десь прочитала, що коли мозок почує це слово, він просто блокує цю інформацію. Що я вам раджу, і все, мозок не хоче цього слухати. Ми сьогодні нічого не радимо, але просто із власного досвіду. Я знаю, що ви весь час проходите якісь навчання, вебінари, не зупиняєтеся. Що це вам дає? Це одне, і ще зразу ще одне. А чи не я на роботі, потім ще дома вчуся, а немає такого ефекту, вже голова вже вигоряє, все, вже нічого не хочу. І що вам дає енергія? Я без цього просто не можу, Люба, я тобі скажу, що коли ти варишся тільки в одному, тебе, воно виснажує. Знову ж це кожному своє. Тобто ми сьогодні говоримо, я про свою точку зору, вона може абсолютно комусь не підійти. Але навпаки, коли ти вчишся чогось, і це прекрасно. В стосунках вдома, в стосунках на роботі. Іноді бувають такі ситуації, я скажу, що ще багато років назад, коли ти як вчитель в класі, в тебе є твоя команда, і ти читаєш, тому що, слава Богу, на сьогодні інформації дуже багато. І ти просто її читаєш, ти або береш собі щось, або тобі щось не заходить. І для мене такий, як ти кажеш, порада, я люблю спостерігати за людьми. Просто моніторю. Хтось працює отак. Якщо ми говоримо про лідерів сьогодні, я дивлюся, думаю, Боже, це просто, це вау. Тебе вони захоплюють, які вони молодці, вони вміють так надихати. У них командна робота супер, є класний результат, тому що немає мотивованого лідера, мотивованої команди, не буде успіху, це не є приклади. Є там керівництво, лідери, і ти дивишся, і це тобі не заходить. Хоч, в принципі, начебто і успішний результат є, але тобі це не заходить. Не ваш стиль. Не моє. І я не скажу, що я вже сьогодні маю свій стиль.
Мабуть, ні. І ще ми ростемо до цього. Але однозначно, от є якісь певні такі фішки, які от мені заходять. І, можливо, це не завжди всім комусь могли б зі мною не погодитися, але мені це подобається. І ще можна, я зазначу одну штуку. Спостерігаючи багато речей різних, іноді бувають один колектив, і в одній команді буває змінюються лідери. І я скажу, що лідер – це важливо. Тому що не завжди може бути класна команда, просто класна команда, але коли в ній некоректний лідер, можна я так скажу? Можна. Він не просто не співпадає з тими цінностями цієї команди, то робота йде абсолютно по-іншому. Абсолютно там буде інший результат. І коли говорять, може я зараз і сама собі це скажу, все залежить від основи. Від того, що несе, як тобі пояснити? Від лідера багато чого залежить. І від кінцевого результату команди. Тому що лідер збирає команду. І він, як ти кажеш, мотивує або не мотивує. Тому що може бути прекрасна команда, але її ніхто не може зібрати докупи і об'єднати, створити цілісну картину. Він не вміє це зробити і не буде успішного результату. А прийде якась інша людина, і в неї будуть свої цінності, буде інший результат. З однією ж самою командою можуть бути абсолютно різні результати. Так, це є закономірно. Але лідер, керівник, будь-яка людина може стомлюватися. Де ви берете натхнення, енергію? Повторю питання. Я свою енергію беру з свого собаки. І я не знаю там скільки часу, бо зараз мене ще понесе. І ти знаєш, я тобі скажу, Люба, що розуміння лідерських якостей я для себе ще додатково відкрила, коли завела свого собаку. Тому що порода досить серйозна, і аби нею займатися, і вона тебе слухала, як ти кажеш, підкорялася тобі. Я не кажу підкорялася. Але про собаку ми будемо так говорити. Вірила, довіряла тобі, щоб ти могла він має відчути твою турботу, він має тобі довіряти. І тому що якщо цього не буде, і ще я тобі скажу, системний підхід. Якщо ти дала слово, або якщо ти йому за це, що він там порушив щось, не зробив, ти його не покарала, то він буде це робити постійно. А якщо ти його покарала за щось, там йому сказати якісь там стопи. Тобто я з ним теж себе формую як лідер. Тому що іноді я думаю, що я занадто м'яка. А коли він відчуває, що ти м'яка, то він може тобі вилізти на голову. А коли я з ним працюю, то це не здається така алегорія роботи з людьми. Абсолютно. Тобто, якщо ти тут слабину дала, то вже завтра тобі будуть сідати на голову. Да? Іноді можна це робити, але коли це постійно, то абсолютно переходить в звичку. І тобі тоді дуже важко його довести. І коли я з ним займаюся якимись там певними командами, розумію, що вже те, що упущено, але можна теж удосконалювати. Тобто не означає, що якщо ти сьогодні, як навіть в роботі з командою, щось упустила, то все, ти вважаєшся, ні. Зробила, визнала свою помилку, вичитала, як її правильно. Угу. Це пані Світлана вже прям ще підсумувала, і сказала, що все-таки, аби управляти людьми, цією навички володіти, потрібна бути внутрішня сила, і вміння, і розуміння того, що повинна бути довіра в тому колективі, там, де ти працюєш, з ким ти взаємодієш. Якщо немає віри, немає взаємодії. Ми можемо ще довго говорити, але час нашого подкасту є обмежений. Дякуємо, пані Світлана, що ви сьогодні були з нами. Маю надію, що ще будемо говорити, ще навичок є про що з вами поговорити, вас ще досвіду вистачає. Дякуємо. Слухайте нас, наші подкасти. Люба, я тобі дякую. Долучайтеся щось наговорили, не до знаю. нашого телеграм-каналу. Якщо хочете ще подискутувати, заходьте на телеграм-канал, пишіть нам, ми будемо з вами продовжувати розмову на цю тему. Дякуємо, до зустрічі!
До зустрічі!